Діти допомагають Збройним силам України. Цими вихідними у палаці Потоцьких, навіть попри похмуру погоду, людно. Тут зібралась Івано-Франківська малеча, щоб продати речі, створені власними руками. Юна Злата сплела віночки та бантики. Злата – одна із підопічних інклюзивної групи керівниці громадської організації «Об'єднані любов'ю» Марії Червак. Каже, на благодійному ярмарку продають патріотичні вироби. Ви можете у нас побачити прикраси національні, патріотичні, дуже гарні намиста, віночки. Наші діти багато для цього стараються. Сьогодні нашою такою прекрасною одною з паняночок – це є Златочка, яка з мамою наробила дуже багато виробів, гарних прикрас для волосся, намиста. І вони продають для того, щоб долучитися крихітно до такої благодійної справи в підтримку Збройних сил України. Долучились до благодійного ярмарку й івано-франківські пластуни. Вони запрошували відвідувачів писати листи для воїнів, а ще вчили охочих в'язати вузли. Є досить багато вузлів. Одні з них, наприклад, пластовий або простий вузол. Його застосовують власне для того, щоб зв'язати дві линви. Також є різні петлі, одна з них подвійна вісімка, яку досить часто пластуни застосовують. Є багато так само рибальський вузол, шкотовий і багато інших. Завітала на ярмарок, щоб придбати щось для себе і допомогти армії 17-річна Катя Гасюк. Сюди прийшла, щоб купити якісь, можливо, солодощі, просто щоб підтримати, правда, Збройні сили. І хочу український патріотичний синьо-жовтий віночок. Підготували дітлахам чимало розваг. Тут і роботи, і стрільба, і естафета від патрульних. Для дітей, окрім звичних атракціонів наших службових автомобілів, є невеличка естафета спортивна. Тобто дітки в бронежилеті будуть, ну, полегшеному, звісно, будуть відтискатися, присідати і за це заробляти подарунки, світлоповертальні флікери і пряночки. Перевірити свої сили вирішив і 7-річний Давид. 5. Молодець. Тепер піднімайся. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Хлопчик отримав заслужені подарунки. А ось на цій локації майстриня Оксана Соболик демонструє, як працюють окопні свічки. Жінка виготовляє їх у майстерні неподалік палацу Потоцьких. Окопна свічка виготовляється з консервної банки, в яку складається картон і заливається воском або парафіном, або сумішю. І картон, по суті, виконує роль гніту. Тому така свічка, вона горить кілька годин. На цих свічках можна кип'ятити воду, можна готувати їжу. Я сьогодні взяла з собою, скажімо так, для наочності, щоб показати, як це працює. І нею можна так само освітлювати, якщо це є, ну, десь, скажімо так, або темне приміщення, або якщо це є нічні якісь чергування, тобто її можна використовувати як джерело світла, і плюс вона має досить велику тепловіддачу. Співорганізатор ярмарку Василь Стримбіцький пояснює, нині кількість людей, які допомагають захисникам, меншає, і це потрібно виправляти. З самого початку воно все складалося, десь 90% складалося якраз з допомоги людей, та, місцевого населення, безпосередньо українців тут на місці. Далі це помінялось у полярності на 180 градусів. Зараз десь 10% допомагають наші українці тут на місці, а 90% допомога приходить з-за кордону. За кожну продану річ дітлахи отримували відзнаки, наклейки з котиками та значки. Загалом на ярмарку вдалося зібрати майже 14 тисяч гривень. Ці кошти залучать для закупівлі авто та амуніції 75-му батальйону Збройних сил України. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».